Ну і вчора увечері із полону бойовиків ДНР звільнено 3 українських бійців. Як повідомляють у СБУ, на свободу терористи відпустили військовослужбовців 80-ї та 81-ї бригади Збройних сил України, а також бійця 25-го батальйону «Київська Русь». Це Машонкін Олександр, Цириленко Юрій і Паплінський Станіслав. Водночас окупанти заявляють, що 3 наших бійців обміняли на 6 своїх. Нагадаю, цього тижня Служба безпеки України передала представникам так званих ДНР та ЛНР список з іменами 183 українців, щоб бойовики їх звільнили зі свого полону. Натомість, за даними уповноваженого президента з мирного врегулювання ситуації в Донецькій та Луганській областях Ірини Геращенко, нині бранцями бойовиків є близько 240 українців.